шановні телеглядачі, вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Чоловіка, який влаштував стрілянину на проспекті Богоявленському, затримали. Вопрос задаю, що случилось, Вони вдвоєм починають нападати на мене, нормально. Подробиці інциденту у випуску. Що треба знати та робити батькам, аби дитина була в безпеці, дізнавались наші журналісти. Соціальний проєкт, покликаний допомогти жінкам поєднати в собі берегиню затишку та успішну леді, розпочався в Миколаєві. Миколаївська поліція затримала чоловіка, який влаштував стрільбу на проспекті Богоявленському біля заводу «Зарямашпроект». Чим пояснює збройний напад – далі у сюжеті. Водієві автомобіля «Джилі» не сподобалась реакція водія «Жигулей», хоча, запевняє, не нападав. Почалося з того, що я повернув на завод, і чоловік в «Жигулях» почав мені там показувати знаки «Остановись» там, і що-то таке. Я вопрос задаю, що случилось, вони вдвоєм починають нападати на мене, нормально. Однак мирною цю сварку поліцейські аж ніяк не вважають. За попередньою інформацією, із бойового пістолету «Макарова». Виконав він 8 пострілів в бік постраждалих, в очі водія. На даний час особа госпіталізована, його життю нічого не загрожує. Для затримання стрілка містом було оголошено план перехоплення. Він втік на автомобілі «Джелі», затримали його поблизу села Зайчевське. Дивіться, була дана команда «Становіся», що він ізначально... которого изначально не выполнил, после чего данный водитель припарковался с правой стороны и был заблокирован несколькими нарядами полиции. Власник автівки розповідав, що знайшов її сам, однак правоохоронці йому не повірили. І не дарма. Чоловік і виявився стрілком. У машині поліцейські знайшли пістолет системи «Макаров», набої, а також речовину рослинного походження, схожу на коноплю. Крім того, 53-річний чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Раніше вже був засуджений за вбивство. Тепер йому інкримінують замах на вбивство. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Початок навчального року повернув на вулиці дітей. Крім безпеки на дорогах, виникла інша проблема – як убезпечити дитину від фізичного насилля. Які рекомендації дають правоохоронці, дізнавалась моя колега Олена Міщенко. Ранок на подвір'ї однієї з миколаївських шкіл. Учні поспішають до класів. Більшість з них, а це здебільшого вихованці початкової школи, до навчального закладу приводять батьки. Я абсолютно спокійна. У нас класний руководитель слідить, класовод за дитином. Тобто я привела під присмотром учителя і потім забрала точно так же. Нікому не дозволяється уходити без батьків. Ми самі її забираємо, приводимо додому. Дома вона вже знаходиться... В телефонному режимі перевіряємо, чим зайнято. Уроки, кружки, секції, все це вводимо самі. І це не просто контроль. Як свідчать співробітники поліції, найчастіше саме дитина стає жертвою крадіїв. Батькам я радив би продумати, яким чином дитина буде діставатися до навчального закладу. І декілька, скажімо так, порад. В першу чергу, основним предметом злочинних посягань – це є мобільні телефони, планшети, різноманітні гаджети. Олена Бережна не тільки співробітник поліції, вона ще й мама першокласниці. Засіб контролю за безпекою доньки обрала без вагань. Ми з чоловіком прийняли рішення придбати годинник для дитини, який би показував місце знаходження дитини, коли можна прослуховувати, що відбувається навколо неї, та сигналами SOS, які дозволяє дитині зателефонувати за телефонами, які закладені в цьому годиннику. Правоохоронці радять купувати малечі щось простіше, аби з телефону можна було подзвонити і постійно проговорювати правила безпеки. В першу чергу радив би батькам проводити постійну роз'яснювальну роботу з дітьми щодо їх безпеки. В першу чергу оці всі речі не потрібно показувати на показ, тобто виносити на загал. Якщо така річ є, то бажано її зберігати десь в кармані. Радять також обирати для маршруту освітлені вулиці. І пам'ятати, якщо лихо таке трапилось, одразу телефонувати 102. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
До Миколаєва з офіційним візитом завітала делегація представництва Європейського Союзу в Україні. На круглий стіл запросили представників влади, бізнесу та громадських організацій. Які теми обговорювалися під час інформаційного заходу, знають наші журналісти. За круглим столом першочергово обговорювалась важливість співпраці нашої держави з Європейським Союзом. В рамках інформаційної кампанії під назвою «Будуємо Європу в Україні» делегати пояснили, яким чином сторони досягатимуть балансу взаємовигідних відносин. Реалізація проєкту «Строїм Європу в Україні» – це важливе мероприятие по розвитку отношений між Україною і Європейським Союзом. Презентація возможностей, которые Европейский Союз открывает для власти, бизнеса, общественности. Представник Європейського Союзу запевнив, що позитивні зміни обов'язково будуть, бо в Україні вистачає людей з гарною освітою та достатній рівень ресурсів. Myself, I'm from Estonia. Я сам з Естонії, і Естонія теж проходила через ці зміни. А це був доволі болючий процес. Так, Естонія маленька країна. Можемо взяти Польщу. Там теж були процеси трансформації. Але я впевнений, що в Україні це під силу. І я дуже радий бути частиною цих змін. Делегат підкреслив, що Україна – пріоритетний напрям для ЄС. Тому наша держава вже отримала від організації позику у розмірі 28 мільярдів євро на дуже вигідних умовах. Та користь від співпраці не тільки в цьому. В різних регіонах України відтепер реалізовуються різні європейські проекти, які в майбутньому повинні покращити рівень розвитку всіх економічних сфер. Крім того, Луцар презентував програму з децентралізації. Вона є дуже дорогою, ця програма. Що ми там робимо? Зокрема, консультуємо громади і місцеву владу, владу на місцях, у який спосіб вони зможуть найкраще взяти найбільші вигоди з децентралізації. Таким чином, представники Євросоюзу намагаються допомогти Україні закріпити останні успіхи, а також поширити європейські цінності у свідомість кожного жителя нашої держави. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві збирались поговорити про права журналістів, а у результаті зчинився скандал. Засідання круглого столу перервали патріотично налаштовані азовці, котрі звинуватили організаторів заходу у тому, що не гребують захищати права українських журналістів за гроші країни-агресора. Детальніше – Вікторія Чернявська. Цього року зафіксовано низку випадків перешкоджання діяльності журналістів. Іноді правопорушення супроводжувалися нанесенням тілесних пошкоджень та псуванням техніки. Організатори заходу – самі медійники, тому тема їх занепокоїла. Я думаю, у любого чоловіка, який працює в журналістиці вже якесь час, були такі інциденти, коли, скажімо так, коли не тільки сам журналіст підвергався определеній опасності, або був ризик там, не принести, к примеру, в редакцію матеріал, який, ему, скажем так, он должен, который необходим для какого-то репортажа или сюжета. На захід запросили представників прокуратури, поліції, власників сайтів та газет. Але незважаючи на актуальність теми, гості так і не відвідали круглий стіл. Загалом на обговоренні зібралось близько 10 журналістів. Вступну промову організатора обурено зупинив голова Національного корпусу «Азов» у Миколаївській області. Денис Янтар звинуватив Олександра Влащенка у співпраці з Росією та використанні московського фінансування. Видите, здесь люди не пришли сюда не потому, что тема не злободневная, а просто потому, что вот ваша личность и ваш новостной ресурс, они ни капли не могут отражать вот общественное мнение. Есть такая информация, что вот ему нужны такие мероприятия для того, чтобы ему заходили деньги, опять же, на его инфосайт, который, опять же, зарегистрирован в России, в Москве, зарегистрирован уже во время войны. То есть и пропагандирует антиукраинские идеи, высмеивает война в АТО, то есть там очень однобокая информация. Денис Янтар закликав журналістів покинути проросійський захід та залишив документи, що підтверджують зв'язки сайту організатора із Росією. Після недовгої перерви учасники круглого столу продовжили засідання, але вже меншим складом. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. На території проведення антитерористичної операції підвищилась активність ворожих сил. За минулу добу російсько-окупаційні війська 36 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Переважно ворог застосовував стрілецьку зброю та гранатомети. Більшість обстрілів пролунала на Донецькому напрямку.
Неспокійно було і на Приморському напрямку. Після 18-ї години бандити продовжили вогневі провокації на околицях Водяного. Також під гранатометним вогнем опинилися наші позиції – на підступах до Лебединського, Широкіного та Мар'янки. А по опорних пунктах біля Талаківки бандити тричі били з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку противник відкривав вогонь з різних видів зброї у районі Кримського, Станиці Луганської та Малинового. Незважаючи на так зване шкільне перемир'я, російські окупаційні війська відкрито обстрілюють українські позиції. Переважно вогонь неприцільний та провокаційний. Сейчас школьное перемирие. Ну, вы сами беседовали с солдатами, видите, что, как правило, ни одно из перемирий с той стороны не соблюдалось. Во время хлебного перемирия, к примеру, когда стояла засуха, стояла сушь, противник применял зажигательные боеприпасы, пытался выжечь нас со всех точек обороны, пытался делать в тылу очаги пожаров. Вот. Ну и сейчас то же самое. Будем так говорить, больше, скорее всего, это идут провокационные обстрелы. Українські війська дотримуються умов перемир'я та не відкривають вогонь у відповідь. Минулої доби ніхто із наших бійців не постраждав. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Гучні співи, запальні танці, міський притулок для людей похилого віку та інвалідів сьогодні відзначив 15 років. Притулок заснований в 2002 році. За цей час керівництво та волонтери здійснили реконструкцію будівлі та прилеглих територій. На сьогодні тут мешкає понад 40 людей, з них 15 – інваліди. Тут створені всі умови для проживання самотніх громадян. Зі свого боку висловлюю слова подяки директору міського притулку для громадян похилого віку Власову Володимиру Яковичу та колективу притулку за самовіддану працю та небайдужість для людей похилого віку. Міська влада долучається до всіх нових ініціатив колективу притулку та готова допомагати у створенні найкращого куточку нашого міста на березі Інгулу. Алла Зінов'єва проживає у притулку з 2015 року. Жінка потрапила сюди через складну життєву ситуацію. Розповідає, цей притулок став для неї рідною домівкою. У мене син погиб, я одинока, одна, і я прийшла сюди. Мені вже тяжко справлятися з господарством, щось робити вдома. Уже все-таки возраст 80 лет. Здесь очень хорошо, коллектив очень хороший, обращение с нами очень хорошее, директор у нас очень хороший, он все-все делает для приюта, все делает для того, чтобы нам было хорошо здесь. Тамара Майнуйлова також проживає у притулку 2 роки. У жінки немає рідних. Чоловік загинув у 72-му році, а у 2008-му поховали і сина. Ви знаєте, тут всю душу свою відходить так, в таке впечатлення, що ти знаходишся вдома. Тут такий персонал вежливий, тут такі всі хороші, тут так обслуговують. Как будто за тобой смотрят самые родные люди, очень хорошие, чтобы не голодные, не холодные. Замечу, даже ночью слышу твой шорох, что-то не то, придут и проведают. Если что, быстро оказывают помощь. Так что я очень довольна. Для літніх людей підготували святкову програму. Сьогодні тут лунають співи та влаштували запальні танці. Керівництво обіцяє на цьому не зупинятись, адже найближчим часом буде відкритий майданчик, де літні люди зможуть відпочивати як вдень, так і ввечері. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Успішна жінка – твоя платформа для саморозвитку. У Миколаєві стартує соціальний проєкт, покликаний допомогти представницям слабкої статі поєднувати в собі роль берегині затишку та успішної леді. Сьогодні організатори зустрілись за круглим столом.
Ідея проекту виникла ще 3 роки тому. Організатори переконані, жінки не раз опиняються в ситуації, коли втрачають впевненість в собі та не знають, якою справою їм зайнятися, наприклад, перебуваючи у декретній відпустці. Часу на себе не вистачає для свого якогось внутрішнього розвитку. Це проблема, тобто хотілося якось розвиватися, а часу на це немає. Де можна знайти, де це таке є місце? Як сучасній жінці, яка ще здатна працювати, яка хоче це робити, як їй знайти місце, після своє місце в житті, після ось такого тривалого, чи довготривалого, чи нетривалого якогось розриву, як зайняти знову це місце. Проект розрахований на рік та передбачає 48 різноманітних тренінгів. Всього 3 тематичних блоки – арт-терапія, комп'ютерні технології та ділові відносини. Опитні спеціалісти і по діловій етиці, і по комунікаціям, і по безпечності, которые работают в наших структурах, будут с вами делиться своими мужскими знаниями, которые позволят вам быть еще более успешным в нашем конкурентоспособном мире. А навчитися відволікатися від справ серйозних жінки матимуть змогу на курсі арт-терапії. Без внутрішньої енергії, сили, гармонії трудно делать усилия для того, чтобы учиться, чтобы развиваться, самосовершенствоваться. И вот как раз эту энергию дают практики арт-терапии. Мы хотим дать в руки нашим участницам методики, с которыми они могут работать сами и могут работать со своими семьями. Стартує проект в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова 11 вересня. До участі організатора запрошують всіх жінок, не обмежуючи за віком чи статусом. Наталя Забазнов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З 20 вересня у тестовому режимі розпочне діяти карта Вознесенця. Деякі жителі міста вже отримують новий документ. Зміни торкнуться оплати міського транспорту на маршруті ринок-лікарня. За наявності картки Вознесенця вартість проїзду для пенсіонерів становитиме 2 гривні. Для всіх інших категорій населення ціна залишатиметься незмінною – 5 гривень. Кожна картка індивідуальна та імена. На її звороті міститься штрих-код для зчитування особистої інформації. Саме цей документ у майбутньому має замінити традиційну паперову медичну картку та оптимізувати прийом пацієнтів. Буде все так, як от хоче молодь. Вона хоче через гаджет записатися, тоді, коли її вчасно. Вона хоче бачити прозору вартість рахунку і не чекати в очереді, не ругатися, а попасти те, що вона хоче. Щоб лікарня перед нею прозвітувала, що вони, яку допомогу додали, скільки це би коштувати її або страховій компанії. Але першими до новітніх технологій долучаться пенсіонери. Сімейні лікарі вже розповсюджують картки Вознесенця серед пацієнтів похилого віку. Пока видані карточки тільки пенсіонерам, і то не всім ще по алфавіту, вони партіями присилають, ще поки не всім видані на це. От і пенсіонерам заводимо, ну, записуємо фамілію, отчество, штрих-код цієї карти, і розписується чоловік, і ми розносимо, хто приходить на прийом, видаємо. Отримання документу повністю безкоштовне. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Після канікул поновив свою діяльність Миколаївський клуб директорів. Що обговорювали підприємці та які питання вирішували, дізнайтесь у відеоматеріалі. Засідання розпочалося з виборів голови зібрання. Головуючим обрали Валентина Бєльського, який розпочав звіт про виконану роботу за півріччя, а також окреслив основні цілі та етапи на майбутнє. Цель, яку ми з вами переслідуємо, це усилити свої конкурентні преимущества. Іншими словами, заробити як можна більше грошей. Ми цього не стесняємося. Також голова Ради директорів сказав кілька слів про вагому роль кожного роботодавця для суспільства. Ми хочемо доказати, що підприємці – це гаранти соціальної устойчивості регіону, що ті люди, які створюють робочі місця, формують додану стоїмость, забезпечують зайнятість горожан. Це є ті носителі устойчивого формування регіону, яких потрібно не просто уважати і любити, а з якими потрібно вважатися. Члени Ради директорів розповіли про розвиток нових бізнес-контактів. Вторая встреча у нас не менее интересная была с Малицким Владиславом. Все знают, не понаслышке, учредители, руководители компании марка Малицкого, колбасными изделиями занимается. Еще одна встреча интересная была с Бурковцом Сергеем, это директор Южной судоремонтной компании, специализируется на ремонте малотоннажности. На майбутнє засідання члени клубу проанонсували цікаві бізнес-знайомства. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
На полі у харків'ян грав основний склад команди МФК «Миколаїв». Наші футболісти в рамках 10-го туру першої ліги зустрілись з харківською командою «Геліос». Для «Геліоса» вкрай важливою була перемога в цьому матчі. Задля її досягнення Сергій Сизихін кинув усі свої кращі сили, не зробивши жодної зміни в складі. «Миколаїв» підходив до цього матчу на тлі поразки «Інгульцю», тому в центрі захисту Момо та змінив Назаренко. І з перших хвилин на фланзі захисту з'явився і Гаврилюк. У іншому в атаці у гостей були покликані розкривати оборону суперника активні результативні Рогозинський і Сікорський. Перший тайм минув без особливо яскравих моментів, практично весь цей час м'яч провів на половині поля гостей, але окрім парочки кутових та безадресних навісів, у штрафному нічого не сталося. Першими забили гості, тобто МФК «Миколаїв». Олексієв ударом голови відправив м'яча у ворота суперника. А вже на 71-й хвилині господарі поля зрівняли рахунок. А далі харків'яни за 10 хвилин до кінця матчу забили миколаївцям ще один гол. А незабаром Скоблов зі штрафного зліва від кута пробив у нижній кут воріт Миколаєва. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь харків'ян. Где-то не дотерпели, не дотянули. Все-таки надо было больше контролировать мяч и стараться играть в футбол. После того, как забили, понятно, что начали уже отгружать от своих ворот подальше. Впереди не смогли зацепиться. На тому ж полі у Харкові МФК «Миколаїв-2» поступився з великим рахунком «Металісту» 1925 в 10-му турі другої ліги 2017-2018. Подробиці далі. Харків'яни з перших хвилин зайняли лідируючу позицію та одразу почали штурмувати оборону суперників. Господарі поля недостатньо потужно атакували ворота противника. Вже в першому таймі рахунок 0-3 на користь металіста. А щойно розпочався другий тайм і четвертий м'яч опинився у воротах миколаївців. Тільки коли темп гри трохи вщух, господарі поля змогли забити перший гол у воротах харків'ян. Гра, більше, мабуть, була в першому таймі. В другому таймі немножко подрослабились, получили два гола. Ну, молодежь еще должна сыгрываться, на мой взгляд. Ну, хорошие ребята играют, поэтому, думаю, все впереди еще. Але потім металіст рішуче повернув собі перевагу. Тільки під кінець гри миколаївцям трохи вдалося підсолодити собі поразку та забити ще один м'яч у ворота суперників. Втім, гра завершилася з рахунком 2-6 на користь металіста. Просто не успівають встановитися. Не успевают восстановить свои силы молодежь, и поэтому основная причина – это недовосстановление. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.